У Луганську міліція викрила будинок розпусти під виглядом масажного салону. Він майже 2 місяці працював у 2-кімнатній квартирі у спальному районі міста. Свої послуги жриці кохання рекламували через буклети та оголошення в інтернеті. За словами хазяїв квартири, вони навіть не підозрювали, що коїться у зданому помешканні. Правоохоронцям про бордель розповіли сусіди. Його працівниць на чолі з 25-річною організаторкою затримали на гарячому. Тепер дівчатам загрожує штраф, а сутенерці – позбавлення волі на строк до 5 років.